У нас основне завдання – це розвиток системи освіти і науки в закладах загальної середньої освіти. В першу чергу ми з вами неодноразово проговорювали питання щодо і розбудови укриттів, тому що ви всі розумієте, що діти повинні бути соціалізовані, повинні мати можливість очі навчатись. І це впливає також на економіку, тому що їх батьки тоді, коли вони навчаються в закладах освіти знаходяться, їх батьки працюють і працюють на економіку. А коли ми на них перекладаємо завдання з навчання дистанційного, не усі, напевно, краще за мене знаєте, які недоліки є, і відповідно, як важко батькам змусити дітей навчатись, тому що, ну, скажімо так, що програма освітня ускладнюється щорічно, і нібито і не всі батьки, як вони говорять, пишуть, що вони можуть допомогти своїм дітям. Тим більш дистанційно не можуть їм розказати ті або інші моменти. Діти це нормально відволікаються від процесу навчання на інші подразники вдома, а не кожного разу під'єднуються, ну і так далі. Всі ці недоліки ви знаєте. Ми зібрали з іншого питання, з економічної освіти. Загалом разом з головами громад ваших ми часто проговорюємо щодо наповнення бюджету, щодо тих або інших заходів, що треба робити для того, щоб громада була спроможна. Спроможна, тобто економічно розвинена. І ми стикаємось часто з питанням, тому що нас не всі розуміються в питаннях базових, в питаннях економіки. І коли ми говоримо про відновлення нашої країни після перемоги, то відповідно весь цей тягар буде тримати громади на своїх плечах щодо відновлення і розбудови держави. А що стосується економічної освіти, то будемо чесно говорити, що її у нас в області замало, невелика кількість шкіл впровадила в себе такі уроки поза програмою. І тому ми говоримо про те, що у нас з'явились, скажімо так, меценати, донори, які готові розвивати економічну освіту в закладах загальної середньої освіти. Це підприємці Полтавської області. Вони говорять про інше, що вони хочуть отримувати до себе працівників, які вже мають базове розуміння, що це таке фінансова грамотність, що це таке економіка, що це таке попит, що таке збут і інші базові терміни, які, мені здається, повинні знати всі вже люди. Але ми ж говоримо, що ми перейшли до ринкової економіки, але у нас ринкова економіка в багатьох випадках залишається на папері. Нам з вами потрібно покращувати рівень знань. І є така пропозиція, я певний, що ви сьогодні вже відпрацювали частину запланованої програми, що нам дуже важливо сформувати світогляд дитини, яка буде і обирати. У нас в багатьох випадках те, що ми спілкуємося з 10-ми, з 11-ми класами, про те, що вони ще не визначились, ким вони хочуть бути.